Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар. І сьогодні гість нашої студії Олександр Васильович Гриценко, голова Миколаївської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Я вас вітаю. Доброго дня. Наша сьогоднішня розмова буде здебільшого присвячена проблемам міста Миколаєва, це логічно, шляхам їх вирішення, що запропонує наш гість. Але почнемо ми з того, що готує ваша організація. Якийсь серйозний захід найближчими днями має відбутися. Я не знаю подробиць, розкажіть, будь ласка. Да, наша політична сила «Батьківщина» запропонувала проведення в Миколаєві форуму, який буде стосуватися всієї області. Це форум по розвитку Миколаївщини. Ми напередодні виборів хочемо показати, що в нашому регіоні є проблеми, які треба вирішувати, ну, мабуть, кожного дня. Ми хочемо цим розвитком створення в нас 10 ініційних груп у різних сферах діяльності. Перша робоча група – це розвиток машинобудування та промислового комплексу. Друга – розвиток сільського господарства та переробної промисловості. Третя – енергозбереження та розвиток альтернативної енергетики. Четверта – це реформування житлового комунального господарства. П'ята – інвестиційна діяльність. Шоста – це реформування охорони здоров'я. Сьома – правовий захист. Восьма – малий та середній бізнес, дев'ята – свобода слова і десята – відбудова інфраструктури області. В всіх цих робочих групах зараз вироблюються дані, якби більш сказати, ініціативи, які будуть зачитані керівники цих робочих груп. На форумі зачитають своє бачення. Цим ми хочемо показати всій області, всім жителям, що партія «Батьківщина» напередодні виборів йде програмою на п'ятиріччя, щоб наші депутати, котрі зайдуть до місцевих рад, працювали в цьому напрямку. На п'ятирічку. На п'ятирічку, так. Тобто ми відроджуємо певним чином старі традиції. Ну, плануємо, щоб, бо люди, мабуть, вже запитали, всі їм щось обіцяють, а конкретики, мабуть, ніхто ніяке не пропонує. От ми хочемо показати, що це все не популізм, а є конкретні рішення, як ми можемо подолати дані проблеми. Тобто по кожній із перерахованих вами сфер, так, скажімо, суспільного життя планується якась програма розвитку, так? Так, так. В кожній робочій групі є спеціалісти зібрані, вони зустрічаються на базі, ну, як правило, це в нашому офісі проходить, вони обговорюють питання, кожного разу вони до чогось приходять і так. До форуму, який пройде, я думаю, зачитають все, що наробили вони всі ці 10 років. Ну, як я дізнався перед ефіром, ви фахівець у житлово-комунальній сфері, у житлово-комунального господарства сфері, так? Навіть керуєте підприємством відповідним, хоча і не в самому Миколаєві. Так, да, це так. Я все життя проживаю в селі Баловнино Одеського району, але моє життя пов'язане повністю з Миколаєм з 96-го року, коли я став студентом. Інституту. Я з цього часу все своє життя, я можна тільки сказати, приїжджаю додому переночувати. Вся моя праця була в Миколаєві. В 2009 році мені запропонували стати керівником комунального підприємства ЛВК ДАВ Баловненської сільської ради. Це не так, як можна з Миколаєм зрівнити. Да? Ну, в маленьких масштабах ми почали внедряти свої. У нас ніколи не було вивозки мусора. Це в нас сама велика була біда в населеному пункті. Біда була за чого заключалася? Що в нас на нашій території знаходиться Миколаївський аеропорт. Нельзя було, як в інших населених пунктах, зробити свій власний, так би сказати, смітник, да, який, ну, поставити техніку. Ми запропонували, так як було в місті робилося, грузовий автомобіль з грузчиками, які по определеним дням виставляли люди сміття, ми його вивозили. Це ми вважаємо одна із таких самих своїх надбань. Потім воно нас більш не так стало влаштовувати, ми передали всю свою базу предприятію, яке зараз здійснює. Ну, започаткували це ми. Ну, то ж, всі питання, які стосувалися сільського життя, ми спробували
покращити. Якщо торкнутися, по-перше, саме цієї сфери, то як, на вашу думку, можна її реформувати, що необхідно змінити в сфері житлово-комунального господарства? Ну, у нас зрозуміло, що не на все вистачає в бюджеті коштів. Ну, є такі речі, самі елементарні, які треба приводити до ладу. Це в нас не вистачає по місту урн, да? Це саме таке, ну, просте, яке я вважаю, не так багато коштів на це потрібно. Ну, коли ми йдемо по нашій головній вулиці Радянській, і у вас в руках появляється сміття, основна проблема – ви не можете знайти смітника. Потім освітлення. Ну, я думаю, що не така велика проблема купити лампочку і замінити її. Ну, чомусь наші ці всі побажання з'являються тільки перед виборами. В період виборів у нас з'являються і кошти, і, як ми бачимо на сьогодні, навіть з'являються кошти, щоб покласти в всіх дворах асфальт. Мене цікавить, як любого жителя Миколаєва, чому це проходить не кожного року, а раз в п'ятиріччя і саме напередодні виборів. Ну, з такими методами в мене... А тут ще днями знайшлися кошти на погашення боргів бюджетникам із зарплати? Так, в нас покращення. Та мінімальна зарплата, яка в нас є, мабуть, сміхотворна. Я позавчора побачив в інтернеті, що ми на рівні Сомалі по мінімальній зарплаті. Ну, майже, ми там 5 доларів різниці. Ну, це смішно. В нашу користь чи в їх? Ні, в нашу. В них 47, у нас 52. Все добре. Да. Ну, це сміхотворно, що підняли зараз тарифи, все підняли. Я не знаю, скільки разів, правильно сказати. А зарплату підняли мінімально на 50 гривень. Ну, це смішно перед людьми. Наша партія і лідер нашої партії Ольга Володимирівна наполегливо бореться з цим. Але один в полі не воїн. У нас сама маленька фракція в Верховній Раді. Вона, да, саме ефективна, на сьогодні саме більше ми принесли законопроект і все. Ну, якщо її не будуть підтримувати інші друзі нашої по коаліції, то наш народ цього не витримає. І все ж таки, повертаючись до сфери житлово-комунального господарства, я думаю, що урнами, ну чому крадуть? Мабуть, якщо ставлять металеві, то їх знімають, здають на металобрух. Це, на жаль, знов-таки повертаємось до загального стану суспільства. Так? Зубожіння і того, що, в принципі, можна якусь подібну річ здати на металобрух, цього теж не має бути такого. А якщо глобальніше, я думаю, що це проблеми не тільки в цьому. На мою думку, це залежить все, як в кожному подвір'ї, від господаря. Я вам скажу чесно, я вперше був в цьому році в Скандовську. Те, що я там побачив, мене дуже порадувало. Я дуже був задоволений, я сказав, в цьому місті є керівник. Коли виходячи в 6-7 ранку на берег моря, в цей період часу весь город підмітався, весь город ми промивали машини. Ми, виходячи на пляж, в 6 ранку вже вся комунальна техніка вибирала сміття, все. Мені зразу стало на думку, чому в Миколаєві такого немає. У нас, куди не подивися, смітники, вийдемо на наш, мабуть, єдиний, да, такий пляж, стрілка, як називаємо. Ну, це горе сміття, то, що проводять наші общественники на сьогодні, да, це, ну, дуже приємно, що люди піднімаються самі, проводять до ладу якісь території. Ну, цього не, ну, вони повинні допомагати владі. Ну, влада на сьогодні не виконує своїх прямих обов'язків. Де наші житлово-комунальні ці служби, ну, незрозуміло. Ви подивіться нашу перемогу. Ну, це мені стидно туди заходити. Я привів свою дитину туди, мені було соромно розказувати, що це кращий парк. Другі парки передані в оренду, де проходить торгівля. Чим торгівля? Там стоїть один якийсь атракціон для дітей, да, а остальне це пиво. Горілки там не в такому, якісь чіпси, сухарики. Ну, для такого міста, як Миколаїв, я вважаю, що це неприпустимо. Да, таке повинно бути, але не в такій кількості. Це можна сказати саме по нашій архітектурі, да, по цим
Будкам, Будкаграду. Ну, це смішно, щоб город Миколаїв називали Будкаградом. Доходить, по радянській не можеш пройти, тому що тобі заважають завжди якісь будки. Приїжджаючи люди в Миколаїв, вони бачать не прекрасні наші там якісь пейзажі, а вони бачать тільки негатив, який розположений в самому центрі міста. Ну, я вважаю, що недопустимо. У мене приїхав знайомий, в нього підприємство знаходиться в 17 областях України. Але він сказав, того, що проходив Миколаїв, я не бачив жодної області і в обласному центрі. Ну, дуже неприємно це чути. Я вважаю, хто б не прийшов до влади після виборів, який би мер, яка б команда, більшість, яка була в міській раді, вони повинні в першу чергу звернутись до наведення ладу в нашому місті. Цікаво, цей ваш товариш, це він у своїй підприємницькій діяльності зустрівся з якимись проблемами, чи просто загальне враження? У нього і в підприємницькій, а також він загальне враження від міста. Він дороги, його лякають, будки ці, знову, ну, багато, що він навів як приклад. Для мене, як такого патріота свого міста, патріота свого краю, ну, дуже, дуже і дуже це неприємно. Ви щойно одразу наголошували на тому, що все залежить від конкретної людини, від місцевого господаря, якщо йдеться про місто, чи якийсь, можливо, навіть двір. Чи може бути, в принципі, всі наші реформи, якщо вони будуть нарешті, мають саме цього стосуватися, того, щоб поставити все з голови на ноги? Тому що, коли йдеться про реформи на будь-якому рівні, от ми з вами можемо поговорити, може наше керівництво державне говорити про реформи, звучить так, не наче треба щось таке глобальне змінити, і от ми все готуємо щось таке глобальне змінити. А в чому ці реформи мають полягати? Може, просто в тому, що треба якихось правил дотримуватися? Так, я з вами повністю згодний. Вперше, мені кажеться, є, у нас на сьогодні є закони України, яких треба дотримуватись. Саме елементарно, реформи розпочнуться з самого меншого. Тобто, від кожної людини, якщо кожна людина буде дотримуватись своїх обов'язків, право якихось. З цього почнуться самі перші реформи. Коли кричать, що у нас корупція, ну, кожна людина несе і дає якогось хабаря кудись, бо вона вважає, що без цього не можна. Ну, тобто, от з цього, якщо люди перестануть давати хабарі, я думаю, пропаде у нас і корупція. Да? Якщо перестануть давати хабаря, наприклад, лікарю, то більше хворіти почнуть або не зможуть вилікуватися. Є така залежність? Так, я вважаю, що по медицині, ну, у нас треба придержуватися реформи безкоштовної медицини. Ну, як такової ми зрозуміємо всі, що у нас немає і платної немає. На цьому ви правильно наголосили, що якщо не принести... Таких сфер багато, на жаль. Ну, де від того, даси чи не даси, залежить, в принципі, вирішення проблеми. Одна річ, коли ти даєш, тебе не вимагають, це, можливо, більше якось підпитує підґрунтя для загальної корумпованості суспільства, але є такі сфери, де умовно безкоштовно, але без грошей нічого не доб'єшся. Ну, яку ви маєте на увазі? Ту ж саму лікарняну, ту ж саму освітню, дуже багато у дозвільних, у контролюючих, у всіляких сферах, ви знаєте, мабуть, теж про це. Так, зрозуміло. Ну, я ще ж наголошую, медицину, я вважаю, треба реформувати тільки поетапно, щоб люди до цього звикали. В цьому світі, да, навіть якщо брати на прикладі міста Одеси, у них є частна така клініка, одна із крупних. Ви можете прийти, застрахувати себе, свою сім'ю. Не дай Господь, з вами щось трапляється, до вас виїжджає їхня скора, лікарі, з вас не беруть за це ніяких коштів. Тобто, да, ви прожили рік, все добре з вашою сім'єю, ви нікому нічого не... Якщо трапилось, вас не беруть гроші. Скора виїжджає, ліки є, всі необхідні ліки. От на цьому пропадає. Це дуже добрий приклад. Він уже в них давно застосовано. І в нас зараз теж з'явилися, да, я так бачу, в Миколаєві служба вже якийсь другий рік. Ну, у нас не так вона ще розгорнута, може того, що у нас населення
бідніше проживає, ніж в Одесі. Ну, не так вона в нас якось поширена, як в Одесі. Кожне, от в мене багато друзів в Одесі. Кожен з них є клієнтом цієї установи, і вони ніхто не шкодує. Так вони знають, що ніхто в них нічого не вимагає. Все, що вони оплатили, в них там перечень послуг є, за які вони проплачують. Дуже, я вважаю, ну, доцільне таке. Ну, на Миколаївщині вже багато років тому теж з'являвся такий досвід лікарняні каси, так звані. Там були начебто і свої мінуси, але загалом, здається, їх як приклад ставили, як якийсь, можливо, прообраз страхової медицини, про яку так само у нас багато років говорять, але нічого ще не робиться для цього. Ще одне з таких актуальних питань, дуже, яке зараз може торкнутися дуже багатьох та всіх практично, це децентралізація. Ви, як керівник міської організації, тим не менш проживаєте, маєте пряме відношення до одного з районів, до села безпосередньо. Можете ви сказати, що тут є позитивного, чи є якісь негативи, в принципі, чи підтримуєте? Ну, я вважаю, я дотримуюсь тої позиції, яку ви дотримується наша вся політична сила, Юлія Володимира Тимошенко, як наш всеукраїнський лідер, також на місці це Михайло Володимирович Соколов, підтверджує ці слова постійно. Да, децентралізація потрібна, в яких-то, але не так, як зараз вона проходить. Чому наша фракція голосує проти? Це в нас, знаєте, як Юлія Володимирівна, у нас був з'їзд партії 12 числа в місті Києві. Юлія Володимирівна по цьому поводу дуже чітко, ясно сказала, у нас іде гібридна війна, і у нас так само іде гібридна децентралізація. Ми бачимо це, наприклад, якщо брати на прикладах областей, то чомусь децентралізація на сьогоднішній день, і вона якось не на розсуд людей іде, не від людей, що люди бажають, а то, що нав'язує влада. Введення префектів, ну це ми вважаємо неприпустимо. Тут в цьому от скриється, на мій погляд, наоборот, централізація. Тому що префект має право відмінити рішення любої ради. Це ще попередньо, там, наскільки я знаю, тільки на рівні законопроекту, але саме про його повноваження і точиться зараз суперечка. На мій погляд, от, якщо брати об'єднання громад, вони повинні бути добровільні. Якщо люди бачать, що це добре, без питань, хай об'єднаються, хай працюють разом. Ну те, що я наблюдаю, на мій погляд, на сьогоднішній день, більше проходить, що на багату громаду хочуть навішати більш бідні. І якщо кажучи, є у вас 5 рублів, у мене 3, і хочуть просто забрати і зробити по 4, нам кажуть. Да, я розмовляв із керівником нашого МЧС Миколаївської області Максимом Грицаєнком. Він мені наводив приклад, що пожарні, в Європі, от він мені навів приклад Польщі, що в Польщі гораздо більше пожежників, але на державному утриманні всього 3,5 тисячі. Всі інші – це пожарні служби, так сказати, громад. Місцеві громади. Так він казав, що вони наскільки оснащені, на них така техніка, що коли у нас таке буде. І коли такі приклади, ну нам повинні чітко все роз'яснити, щоб люди знали. Я був на одному із зібрань громадян Новодеського району, куди приїхав керівник району. Вона їм 1,5 години розказувала, як це добре. Людей було 350 чоловік, як це добре, але коли дійшло діло до голосування, всі 350 відмовились, всі проголосували проти об'єднання громади. І після цього все одно ми бачимо якісь нарізки округів, такі, ну не округів, а громад, як вони бачать, як їх бачить районна рада. Ну як це називають? Люди відмовляються, їх в наглу заставляють. Ну це неправильно. Треба довести людям, що ось ви отсюди получите ваші кошти, залишаться, що нам буде в бюджеті залишатися. Я вважаю, що зараз не на часі якісь зміни щодо Конституції, я вважаю, що децентралізація, тому що у нас в державі йде війна. Коли цей процес зупиниться,
Тоді можна повертатися до змін і по децентралізації. Ну от ви навели, в принципі, приклад, коли більш заможна громада, більш потужна, і до неї намагаються начепити бідніші. А я думаю, а як ці бідніші зробити багатшими? Якщо не шляхом такого об'єднання і, можливо, долучення до якогось процесу, то як їх підняти? Чи просто взагалі села знову будуть зникати? От я не знаю. Я думаю, що так, ви бачите, якщо брати не близько прилеглі до міста Миколаєва села, які да, розвиваються, ну, мабуть, за що того, що я можу наводити приклад на свою рідну, по своєму валу, да, ну, в нас в селі працюють тільки працівники сільської ради, вчителя шкільні, ну, дитячий навчальний заклад, всі інші люди працюють в місті Миколаєві. Ці такі села, да, вони, ну, вони не так залежні. А якщо брати далі, якщо ми ще зараз із 3-4 сел об'єднаємо в одну громаду, ну, без їхньої волі, да, на мою думку, залишаться безробітні ті ж вчителі, ті, які не знайдуть собі більше роботи в селі, ну, і прилеглих. Ми розуміємо, що от, якщо на сьогодні з 10, ну, приблизно 10 тисяч сільських рад, після децентралізації, то що бачу, залишиться менше тисяч. У мене питання, де ці люди будуть працювати? Це, якщо взяти в середньому 10 навіть людей, то це виходить дуже велика кількість людей безробітних по сільським радам. Те ж саме станеться з школами, садиками, так у нас і питання. Це ми покращуємо життя людей, чи ми їм погіршуємо? Якщо ми вибираємо їх з роботи в школі, ми їм повинні щось запропонувати. Не може людина сидіти без роботи. Ну, недороблено. Я вважаю, що дуже багато є запитань до цих децентралізацій. Угу. Я так само, чому з Балованого до Миколаєва виїздять, тому що недалеко раз, і поруч нормальна дорога, і в принципі транспортне сполучення налагоджене. А чим далі, тим гірше з дорогою, і просто дістатися інколи неможливо. Особливо в сезон дощів, скажімо, з деяких сіл, так? Це проблема, знов таки, ми зараз не зможемо її обговорити так радикально, щоб вирішити, у нас десь близько 4 хвилин. Я хотів вам ще раз запропонувати, повертаючись до цього форуму, хто в ньому братиме участь? Це представники всіх районів Миколаївщини, так? Там глобальні такі питання. Так, кожен район висказує своє бачення, також має представники, хто бачить, ну, у нас, ви знаєте, що сільськогосподарський, бажаючих прийняти в формі сільськогосподарському, з кожного району є. Їх збирають, вони вже збираються, працюють. Є, я вважаю, кращі спеціалісти в медицині. Ну, да, це обласний у нас форум, зібрані кращі спеціалісти, фахівці обласні. Я думаю, що ми покажемо, що, які у нас є проекти на 5-річчя і як можна вийти з кризи в самих таких, може, неочікуваних для людей рішень. Так що. Ну, в принципі, якщо торкатися районів, то не тільки фахівці у сільському господарстві. У нас поки що залишилися промислові центри у Вознесенську і Первомайську, можливо, не такі потужні, як раніше були, і тим не менш. Мені показує, залишається десь близько 1,5 хвилини. Якщо є вам ще із чим звернутися до миколаївців, будь ласка. Так, я хотів би звернутися до кожного з миколаївців. Якщо ми хочемо навести лад в нашому місті, я вважаю, треба просто відноситись, щоб кожен житель Миколаєва, та й області, мабуть, щоб у нас був лад, повинен відноситись до нашого любимого рідного міста так, як він хотів би, щоб в нього було в своїй рідній домівці. Якщо ви хочете, щоб у вас було добре, гарно, я вас прошу, відноситесь так і до нашого міста. Тоді у нас буде лад в кожній сфері, за що ми не візьмемося. Дякую, приєднуюсь. Дякую усім, хто був з нами у цій порі. Гостем був Олександр Васильович Гриценко, голова Миколаївської міської організації ВО «Батьківщина». Побачимось в ефірі. До побачення.